тінейджери проти крадіжок заради забави. Щоправда, факти свідчать про протилежне. Стояти перед спокусою нової порції лайків чи стати авторитетом серед однолітків вдається не всім підліткам. Тоді вони вдаються до не надто чистих методів. Сьогодні полісмени розповідали учням Центрально-міської гімназії про явище шоплінгу. У такій соціальній мережі, як TikTok, дуже багато відео, коли діти викладають з хештегом «шопліфтінг» та показують, як вони чи ворують з магазину, чи виносять з магазину. Тобто вони не розуміють, що насправді вони скоюють правопорушення цієї злочини, за яке є відповідальність. Коли ми бажаємо нових лайків, ми забуваємо про те, що життя тут, воно реальне, і за свої вчинки необхідно нести відповідальність реальну, а не у соцмережах. Та ж ніяк не всі крамниці звертаються до поліції, впіймавши такого крадія. Як не стати на шлях юного зловмисника? Яка відповідальність чекає на тих, хто подався у шопліфтери? Усе це патрульні розповідали на зустрічі. Самі школярі свідомі того, чому прийшли. Декому батьки вже розповідали про ганебність шопкрадіжок. І про покарання за це учні також у курсі. Красти щось – це погано, але урок якийсь передати йому потрібно, щоб він більше так не робив. Я лише бачила відео, тому що мені показував це тато і говорив, що так не треба робити. Я думаю, що про такі теми треба говорити, тому що деякі діти починають повторювати з дорослими і це не дуже добре. Зустрічі такого формату зі школярством у бібліотеці на Поштовому патрульні мають намір проводити двічі на місяць. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день.